Візовий режим, в принципі, треба було ввести з Москвою, з Росією. Ну, а так не знаю. Просто вже всі устали від цієї війни чи не війни, я не знаю. Ров поглубже, забор повище. Я за те, що не потрібно з Росією бути, як з іншими країнами, на рівні інтелігентних стосунків. Вони цього просто не розуміють. Я думаю, що його вже давно треба вводити, цей режим. Тому що так, як ставляться до громадян України, які потрапляють на територію Російської Федерації зараз, незаконно арештовують, ну, на мій погляд. Ну, я думаю, що не потрібна ця віза, тому що свободне передвіження, ну, складності будуть створювати. Поэтому я думаю, что нужно остаться на том же уровне, как и раньше было. Свободное перемещение. От таких братьев надо подальше быть. Честно, мне все равно.